У Коломиї триває будівництво суду. Нове приміщення для роботи правочинців зводять на вулиці Грушевського неподалік автовокзалу. З весни 2019 року. Наразі збудували перший поверх, перейти до другого планують уже за кілька місяців. Та поки заїхати велика техніка на будівельний майданчик не може. Перешкоджають мафи, тимчасові споруди, розміщені зовсім неподалік. Чи владнали це питання підприємці, влада і суд? Розповімо далі. Потреба звести нове приміщення для Коломийського міськрайонного суду виникла вже давно. Стара будівля, де сьогодні працюють правочинці, зовсім не відповідає вимогам державних будівельних норм. Площа будівлі разом з підвалом – 1344 квадратних метри. Це в рази менше, аніж повинно бути відповідно до законодавства, розповідає керівниця апарату суду Оксана Ваташко. У Коломийському міськрайонному суді працює 5 суддів. Кожен має мати зал судових засідань, кабінет та нарадчу кімнату. У нас є 2 зали судових засідань і все. Далі внутрішній наказ, яким робочі кабінети суддів вважати залами судових засідань, бо в нас немає куди подітися. Та найбільша проблема – приміщення суду. Увесь перший поверх уражено грибком. Ми працюємо у жахливих умовах. Ви сидите в мене в кабінеті, я сижу цілий день у цьому грибку. От підлога, я вже переїхала в цю сторону, тому що там падає повністю підлога, вона провалюється. У 2013-му зробили у одній із залі засідань капітальний ремонт, та його сліду вже й непомітно. Провалюється підлога. Стіни покрили пліснява та грибок, продовжує Оксана Ваташко. Завезли все нове і поставили. Підлога знову просіла, підлога гниє, тому що це приміщення без фундаменту. Воно не має фундаменту. Там цегла внизу, немає бетону, і воно все втягує цю сирість. Незручно перебувати у суді і відвідувачам, тому у 2019-му розпочали зводити нову будівлю для суду, де буде комфортно і працівникам, і населенню. Вже витратили близько 24 мільйонів гривень. Це кошти цільового призначення із державного бюджету. Вже є фундамент, підвал та перший поверх. Закупили на цю суму і матеріали для наступних етапів будівництва. Та поки масштабних робіт на майдані не ведуть. Одна з причин – мафи – тимчасові споруди, які розміщені неподалік будови. Доступу на даний час, щоб звести стіни другого поверху, у нас немає, оскільки спереді стоять оці мафи попри дорогу. І, як нам пояснювали будівельники, люди, прораб, то він говорив, що має бути техніка, така якийсь дуже величезний кран, який має, щоб він мав можливість заїхати, під'їхати до цієї будівлі, яка зводиться, то треба ці мафи демонтувати. То вони практично на лінії забудови розміщені. Це питання не постало сьогодні. У нас земельна ділянка з 2007 року. І це ми постійно про це говорили. І навіть коли робили проектну документацію, ми говорили про це, що ці мафи треба забрати. Зводять новий суд на землі, яка належить міській раді. Підприємців, які орендували її для мафів, одразу ж попереджали, що вестимуть свій бізнес там тимчасово, розповідає міський голова Коломиї Ігор Слюзар. Вони були свідомі того, що рано чи пізно той час прийде, тим більше вони вже бачать, що суд будується, і зрозуміло, що перед судом не може стояти ніяка мала архітектурна форма. Згідно домовленості, простояти мафи на цьому місці могли до травня 2020 року. Та через будівництво суду цей термін скоротили. І до середини березня тимчасові споруди знесуть, запевнив міський голова. Були будівельники і сказали, що до березня місяця, до середини березня, їх ще не обмежують мафи в роботі. А потім їм треба зі сторони мафів поставити кран. Ігор Слюзар під час наради повідомив підприємцям цю інформацію. Сприйняли її люди з розумінням, запевнив міський голова. Тим паче, що запропонували бізнесменам альтернативний варіант. Для них запропонований інший варіант, набагато вигідніший. Вони опрацьовують той проект, але вже не тимчасові споруди, щоб піти в кращий проект, покращити ситуацію в місті, в одному з районів центральної частини міста. Але підуть в капітальне будівництво. І в березні місяці знімуть, по крайній мірі, ті 8 малих архітектурних форм будуть демонтовані для можливості будівництва суду. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, Андрій Флоря. Події НТК.